Аби волосся було в порядку, кожна жінка прагне цього. Попри ситуацію в країні, дбати про себе варто. Що ми сьогодні робимо? Нужно покрасить корни. Це Вікторія. Дівчина втекла від війни з Харкова. Наразі проживає у гуртожитку. Вирішила скористатися безкоштовно послугами професійного перукаря. Я дізналася через знайомих та бачила багато робіт та вирішила сюди прийти. Дуже сподобалося. Ідея дуже гарна, дуже пишаюся тим, що є такі люди, які допомагають іншим людям, переміщеним особам. А це пані Аліна, теж переселенка з Харкова, побачила оголошення у соцмережі, що є така можливість, то чому б і не зробити гарну зачіску. Дуже гарна ідея, я це підтримую, я вважаю, що в такий час потрібно допомагати людям, тим паче, які не мають можливості, можливо. Ось, дуже гарна ідея. Підтримую і вважаю, що кожен в цей час повинен підтримувати ближнього. Дуже приємно, мені все подобається. Дівчинка прийшла підрівняти кінчики, давно не стрижені, не мала можливості, я так розумію, так? Хоче трошечки освіжити, оновити волосся. До нас багато приходить людей постригтися, хоча б для того, щоб трошечки оновитися, трошечки настрій підняти. Зараз всі в такому важкому моральному стані. І ми з задоволенням піднімаємо настрій. Завдяки нашій роботі хочеться людям якісь емоції додати, більш позитивні. Багато діток приводять. Краса врятує світ і Україну. Під таким гаслом вже понад 3 місяці триває благодійна акція надання безкоштовних перукарських послуг вимушеним переселенцям Ужгорода. Ініціатори – майстри Ужгородського вищого комерційного училища Державного торговельно-економічного інституту. Почали ще десь з початку березня так надавати безкоштовні перукарські послуги для тимчасово переміщених осіб. Виконуємо, верніше, стрижки, а також долучаємось до всіх можливих акцій громадських організацій, різних рухів. Наприклад, на 1 червня, до Дня захисту дітей, ми прийняли участь у майстер-класах і навіть розгорнули таку міні-перукарню під відкритим небом. Звичайно, з душею. Наше кредо, що краса врятує світ. Ну, історія наша новітня показує, що все ж таки ЗСУ врятує світ. Але ми в тилу їм допомагаємо, чим можемо. Наші майстри виробничого навчання перукарського профілю також не залишилися осторонь. Майже протягом 3 місяців ми надаємо перукарські послуги як у наших майстернях, які розташовані в нашому закладі на 1-му поверсі, так і відвідуємо наші лікарні, де знаходяться зараз на лікуванні і на реабілітації наші військові. І наші майстри разом з учнями надають там перукарські послуги. Ви знаєте, це так приємно, коли людина отримує таку послугу. Це наша невелика вдячність за те, що вони знаходяться на передовій. Варто додати, учні освітнього закладу долучаються всіляко до благодійності. Допомагають переселенцям, волонтерять, відвідують з концертами місця перебування вимушених гостей у різних куточках Закарпаття.